Час додаткової події. Основна подія. Коли приманок трохи нападало, можна щось. Залишився виклик забрати один. Дадуть, не дадуть, не знаю. Все остальне вже нереально. Забирати, діставати. Така собі справа. На виклик, може, дадуть. Тут потрібна ліцензія, потрібні рекорди. Можна було б спробувати покрутити приманки. Не дуже так багато приманок до 7 рівня. Але, гадаю, все одно не закрию подію. Не заберу останню, то яка доцільність втрачати перлини. Якщо б можна було б в події щось дістати, то, звісно, колесо покрутити і дістати. Дивлюся, ця подія знову дає забрати. Рекорд вони встановили якийсь незрозумілий. В мене такий рекорд, у них взагалі малий рекорд. Що це за така? Вирішили гравцям подарунок зробити. А ось ліцензія. Можливо, не дасть взяти останню. Як вони вчора дали взяти останню без ліцензії, також загадка. Не схоже на них зовсім. Трофеї не скину. Потрібно було трофеї скинути спочатку. І трофеї також не дуже хочеться скидати, так як рекорд на вищих трофеях може бути більший. Постійно про це думка. Скидати ті трофеї, але коли вже трофеї наближаються до 3000, то вже тут космічні суперники. Як і зараз, навіть не буду намагатися пробувати. Це якісь там рівні приманок захмарні. Хоча суперник такий собі, але показав такі рекорди. Можливо, суперзаряд застосований у суперника. Але спалювати суперзаряд на таку подію абсолютно не потрібна справа. Суперзаряд 160Х маю на увазі, або спалити вудку 7 зірок для суперзаряду 160Х. На цю подію воно того не вартує абсолютно. Прочитав коментар, тільки що написаний стосовно лайфхаків. Справа в тому, що таких речей дуже багато. Сотня. Окремі відео створювати, по-перше, в голові не тримаєш це все. Якось по ходу гри граєш, зустрічається якийсь нюанс, я вам цей нюанс описую і кажу варіанти. А так окремо щось, так навскидку навіть і не можу сказати, щоб так окремо записувати відео. По-перше, відбувається подія, і знову ж таки по ходу щось розбирається. А окремо, до чого прив'язку навіть немає до чого зробити. Як окремо відео. Це можна, можливо, редагувати і окремо якісь вирізання робити, обробку робити, як варіант. Але також така собі справа. Стосовно
лайфхаків. По-перше, завжди в кожному відео щось таке подібне кажу. Щоб хоч якась користь і цікавість була від відео. По-друге, знову ж повторюю, є окремий список відтворення на каналі. Там, де всі відео повністю налаштовані, записані під нових гравців. Тільки починаєш грати, зайшов, подивився. Не знаю, наскільки ті відео інформативні, корисні, але той, хто тільки починає гру, або грає на середньому рівні, будуть корисні ті відео. Деякі моменти в грі вже змінилися. Такі як гра почала гратися з першого рівня, а не так як це було 5-6 років. Гра починалася з другого рівня. То там відео стосовно цього записано ще коли був другий рівень на старті в грі. Стосовно дерева, в мене є відео також, як дерево прокачувати. Також деякі зміни відбулися, а саме інші гравці рекомендують трохи по-іншому дерево качати на старті. Схема основна та ж сама залишається, а ось на старті грати трохи по-іншому. Коли нова локація тільки починається, мені там кажуть, рекомендують не прокачувати жетони. Кажеться основне. У мене стратегія в дереві відразу прокачати, як тільки дістався до жетонів, відразу прокачати жетони повністю. Мені це колись сказав не дуже хороша людина, але дуже хороший гравець. І так розумію, дуже хороший економіст. Як не крути, по правильній стратегії спочатку потрібно прокачувати жетони. Жетони в дереві коли прокачані, тоді кожні наступні жетони з економічної точки зору падають вже правильно. А коли жетони не прокачані, то й самі ці жетони добавляються як додаткові неправильно. Наскільки я зрозумів схему, яку рекомендували по прокачці. За вудки мені нічого, здається, не казали. Вудка правильно. Та за вудка що казати? Зливай перлини, качай перки і буде тобі вудка. Стосовно лайфхаків тієї ж вудки. Коли нічого хорошого не випадає, просто перезаходити. Бачиш, не випадає, вийшов з вудки повністю на відкритий простір, або як воно там називається, від берега. Потім знову зайшов, пробуєш. Якщо є така мить, коли перки починають крутитися, помітив таке, от вдачний момент ти заходиш на ці вудки. І потрібно цей момент ловити. Удачний. У мене так було не один раз. Попадає один перк, добре починає крутитися, і інші також починають крутитися добре. В цей момент я не перезаходжу, я вже підкручую вудку, якщо воно вже йде. Звісно, без фанатизму, якщо в тебе там 15 плюс перк, то вже під великим сумнівом крутити. Якщо є перлини, звісно, ти крутиш до кінця. Та ж сама ліцензія на поєдинки, там де в нас всі ліцензії на приманки. Ця ліцензія повинна бути як мінімум 5+. Мінімум 5+. Нижче навіть взагалі мови не може бути. Ця ліцензія одна з головних на поєдинки.
А в кращому, звісно, мати потрібно 6+ ліцензію. За цю ліцензію кажу, 6,5 де в мене. 6+ це супер, 5+ так вже на четвірку. Ну і звісно ці також змагання, бонус для змагань. Прокачувати. Коли голе дерево, я маю на увазі, стартуєш, нічого не качаєш, я доходжу до жетонів, повністю прокачую жетони і потім йду вже до бонус для змагань. Бонус для змагань повністю прокачую і тоді вже по жетонам дивлюся. А інші гравці, зараз щоб викликне провтикати. А інші гравці, стратегія, вони не прокачують жетони відразу, а відразу йдуть на бонус для змагань. Його в першу чергу прокачують. Наскільки я вас зрозумів, як ви мені пояснювали. Прокачуєте спочатку бонус для змагань, знову ж таки не прокачуєте жетони, а це коли нова локація маю на увазі, і прокачується основа приманок. Звичайні, рідкісні. Але в перший день, гадаю, набагато не вистачить. В перший день хоча б звичайні, рідкісні прокачати. 2 стратегії. Що ще ви робите не так, як я? Не можу сказати. Не озвучували то. Мене трохи, як я кажу, спочатку прокачував жетони повністю, потім повністю прокачую бонус для змагань. Це комбо також основне є. Сонар не прокачую в першу чергу. Везіння потрібно прокачувати і потрібно човник прокачувати на нових локаціях, там де є човник. Човник також має дуже велике вирішальне значення. А так зібрати всі лайфхаки докупи і робити окремі відео, так не думав про це, але на перший погляд важкувато буде так окремо робити. І так, кажу ж, намагаюся окремі відео відносити в категорію для новачків. Там, здається, я підняв всі теми на даний момент. Якщо щось не підняв, то вам казав, задавайте конкретні питання, і по конкретним питанням буду щось, що знаю, казати. А так все розповідаю, ну це ні про що. По-перше, немає конкретної цікавості. Розповідати все підряд, воно не цікаво і не корисно. В одне вухо влітає, в друге вилітає. Потрібен конкретний запит. Це по-перше. А по-друге, я ж також не знаю абсолютно нічого. От особисто я за себе кажу. Я вважаю, що я в цій грі абсолютно нічого не знаю. Плюс вони кожного дня щось змінюють. Щось додають, щось змінюють. На гірше. В тому числі і налаштування. На день можуть змінювати по декілька разів. Налаштування в грі, від цих налаштувань рекорди залежать. Залежать елітні наживки. Елітні попадають, не попадають. Це ж вони також все змінюють. А від їхніх цих змін і гра залежить напряму. От сьогодні мені ці елітні на рідкісну не йшли взагалі, абсолютно. Потрібно було тільки вмикати 4-ту наживку і на 4-й наживці вже щось якось вирішувати.
щось не схоже, що дадуть. Хоча ні, по незвичайним можуть дати. Також і далі пишіть якісь коментарі, питання. Коли ви щось пишете, я вже від цього можу йти від вашого запиту, від вашого запитання і щось відповідати. Так само за субтитри відео. Коли ви мені кажете, там, Діма, зроби такі субтитри, я роблю. Так, всі підряд, гадаю, неправильно робити субтитри. Якщо комусь якась мова потрібна, також озвучуйте, я цю мову в субтитри добавлю. Абсолютно ніякої складності немає. Всі, хто мені казав, добав якісь субтитри, всі добавлені. Якщо щось не добавлено, то озвучте це ще раз. Також в черговий раз, в 100-й раз дякую всім, хто мені також щось підказує, щось вказує, що я забуваю, ще щось. Це мені також дуже допомагає. Як і гравці мого клану, як і не гравці мого клану. Дякую вам велике за любі підказки, любі зауваження. Я до критики відношусь абсолютно позитивно. Давайте далі один одному допомагати. Хто що знає, озвучувати, казати. У нас одна ціль – це як можна більше цю гру, як можна більше власників цієї гри. По-іншому в цю гру ніяк не можна грати, вигравати. Тільки один метод – це якось щось обійти в цій грі. Тільки так можемо щось тут. Навіть якщо і донатити в гру, це також без знання гри, без знання того, як можна обійти різні моменти гри, донат також особливо нічого не вирішить в цій грі. Якщо він так буде просто донат направо-наліво. Навіть не знаю, донат так направо-наліво хтось грає в цій грі чи або не грає. Гадаю, всі топи також дуже з великою розумом, дуже з великим розумом донатять в гру. Не вистачає. 680. Дуже багато не вистачає. Не вистачає мені 1,5 майже. Давайте спробую. У мене там є суперзаряди, які пропадають. Вже якийсь суперзаряд навіть і згорів. Нас в п'ятницю, здається, не буде легендарної. Прогнозів не було. Давайте використаю 160Х. Можливо, дістану до... Можливо, мій перший суперник так і намагався зробити рекорд. А я казав, не потрібно так 160Х палити. Цікаво, що зараз видасть. 32.
Здається, я рекорд зробив потрібний. Дуже багато зрізало. Сонар. Сонар у мене никудишній. Не звернув уваги сонар. Потрібно було сонар підкрутити. 34. Ну, цього 100% вистачить. Навіть 15 зірок. Я пригну вище своєї голови. 33 700. Головне питання, дарма спалив 160х або не дарма. Ще 2 дні 160х на легендарну в мене було. А я 160х так спалив. Так, забрав. Ну, хоча б забрав, це вже не дарма зіграна подія. Ну, по суті, любі друзі, це все. Більше нема що. Тут я вже все крутив. Навіть це крутив. Давайте з вами ще раз. Не щастить мені з преміум. Абсолютно не щастить. Не випадають мені. Схему з цим автоматом так і не напрацював. Не можу його підловити, як він удачно везіння, що працювало на ньому. Кожен раз на преміум заходжу окремо і все одно не спрацьовує. Зараз можна вважати, також везіння відбулося. 2 однакових випало. Гадаю, це також дуже велике везіння. Тим паче легендарно. Легендарної завжди мало. Ну все. Можливо, напишете хтось з знавців гри. Можливо, вартує накрутити до 7 рівня і забрати останню. Але мені здається, не дістану. Нема ніякого. Нема ніякої доцільності. Тим паче не крутяться приманки, не випадають приманки. Гадаю, не дістану. Навіть якщо буде, можна докрутити до 7 рівня, а потім через чорні. Це також лайфхак. Ну, на мій погляд, здається, це всі знають, і це озвучувати якось недоцільно. Кожного разу. Тут не буду ще все повторяти. Одне те ж саме в кожному відео. Схема така. Через рулетку накрутити до 7 рівня приманку. Буде 7 рівень. А через чорні поміняти за 45. І за чорні підняти до 8 рівня. Але я також схиляюсь до того, краще чорні залишати на нову локацію. І коли нова локація, тоді ці чорні вже якось використати. Також схиляюсь до того, це самий реальний, правильний варіант, де використовувати чорні. Це в кого цих чорних дефіцит дуже мало. В кого чорних ціла купа, то, гадаю, ви їх направо-наліво витрачаєте, ті чорні. І ви знаєте цю гру більше, ніж я. Також обміняв один раз цю звичайну, прокачав її на 8 рівень, по-іншому не нападає. Це кожного дня приходить, а вудка впала. Раз на тиждень дають нагороду за 8 віп.
Такі справи у нас. Мої вітання нашим суперникам. В нас цей раз дуже складна ліга. Всі топи зібралися. Абсолютно всі топи. Ми тут як біла ворона якась. Так само в кланових схиляюсь до того, краще програвати весь тиждень кланові, а на виходних вигравати, на вихідних вигравати. Коли там призи нам дають більш-менш. Схилявся до цієї стратегії і зараз так схиляюсь. В будні нам краще програвати кланові, а на вихідні вигравати, забирати всі нагороди. Мені ця стратегія більше всього до душі. Також великий турнір не ходив, мені там нема що робити. Була б 7 рівень приманки, можна було. Щоб зробити якийсь рекорд, то потрібно було через великий турнір. Щоб не дарма кидати, то вже у великому турнірі ліцензію. Пробував витягти ліцензію, але це ж також справа така. Не хотів крутити по 90. Нагадаю, на цьому і залишуся. Добре нам дають оцю додаткову подію. Шкода, якщо в когось з вас приманки не прокачані. Без прокачки цієї приманки, звісно. Або, можливо, ліцензія, в кого є, вона також витягає. Але ліцензія дає дуже мало, дивлюся, додає в подію мало. Без прокачки. Давно, мабуть, не бажав. Всім хорошим людям бажаю всього тільки хорошого. Нехай у вашому житті, нехай у ваших родинах буде все добре. І навпаки, негативним людям, які підтримують той морок, який відбувається на нашій планеті, або підтримують, або планують, або беруть участь в цьому мороці. Я навпаки бажаю всього тільки поганого. Вам і вашим дітям, нелюдям і всім остальним до 100-го коліна, щоб ви мучилися за те все жахіття, що відбувається на нашій планеті.